Волонтерство – то в першу чергу поклик душі. І ми щасливі від того, що ми змогли сьогодні майже там 10-ту частину тих волонтерів, які нам допомагають, зібрати в одному місці і все ж таки подякувати їм. Ми не завжди просимо якихось коштів, ми просимо діяльності. Є сьогодні волонтери, які нам допомогли, вони просто прийшли, навчили дітей, як фотографувати. Є волонтери, які не прийшли і навчили їх іноземної мови, англійської мови. Є дуже багато волонтерів, які ми просто не знаємо, хто це, що це за люди. Вони просто роблять справу. Волонтерство – це поклик душі, бажання допомогти та зробити світ кращим та добрішим. І саме завдяки небайдужим благодійному фонду «Карітас» вдалося організувати фотогурток, курси англійської мови та навіть мистецьку студію для дітлахів. Не кажучи вже про численні благодійні акції, екскурсії, тренінги та спортивні змагання. Ми всі люди. І от «Карітас», він змушує нас заглянути всередину до себе і подивитися, хто ти є насправді. Якщо для тебе важливі тільки гроші, ти так і будеш жити надалі з тими грошима. Але біля тебе не буде такої компанії, такого кругу людей, які сьогодні тут зібралися. Теплота сердечна, душа, вона дасть саме те, що необхідно от в даний момент. А іноді нам всім просто потрібно, щоб хтось був поряд. Серед волонтерів «Карітасу» і пані Галина. Вона разом із сім'єю у Хмельницький приїхала аж із Луганська. Каже, була вдячна людям, які допомагали їй у важку хвилину. Тож тепер й сама всіляко допомагає тим, хто цього потребує. Я просто сильно люблю людей. От, тому, ну, как бы мені хочеться чимось їм завжди допомогти. І коли я допомагаю їм, ну, просто для мене це, ну, дуже важливо, коли в відповідь йде подяка, улыбка. Надія Куриляк, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.